Прямі вітання глядачам телеканалу «Рай». В ефірі новини. В студії для вас працює Надія Пилип. І на початку випуску коротко про головне. Взяли під варту без права внести заставу. Депутат Підберезької сільської ради Богдан Протів, який вчинив смертельну ДТП, був п'яний. Набридло чекати. Жителі Ланчинської територіальної громади власним коштом придбали новий спецавтомобіль медичної допомоги. Незвичний міні-концерт. Івано-Франківські теплоенергетики виконали свій гімн у приміщенні старої котельні. Івано-Франківський суд ухвалив взяти під варту депутата Підберезької сільської ради Богдана Процєва. Останній – винуватець ДТП, внаслідок якої загинули двоє малолітніх дітей, а їхня мати опинилася в реанімації. Експертиза виявила в крові Процєва майже 3 проміле алкоголю. Усі доводи адвоката підсудного на суддю не вплинули. Тим часом у Долині люди зібралися на мітинг під місцевим відділом поліції, аби дізнатися, як розслідується справа. Деталі ситуації в наступному сюжеті. Судове засідання, на якому повинні були визначити міру запобіжного заходу Богдану Процьову, розпочалося із двогодинним запізненням. Підсудний намагався довести медикам Івано-Франківської обласної лікарні, що він не в стані брати участь у слуханні. Його все-таки привезли на ношах. В залі суду Процьов заледве міг говорити. Адвокати посилаються на травми підзахисного. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди підозрюваний отримав травму грудної клітки, забій легені. Прокурор в суді навів жахаючі дані. За результатами експертизи, в крові підсудного виявили майже 3 проміли алкоголю. А це щонайменше 1,5-літрова пляшка міцного спиртного, кажуть в прокуратурі. Тож просили для Процьова безальтернативне тримання під вартою, аби не втік і не тиснув на свідків. Виключається ризик щодо впливу на свідків та потерпілих. На даному етапі слідство встановлюється очевидці даної дорожньо-транспортної пригоди. Органи досудового розслідування працюють щодо встановлення можливих учасників дорожнього руху, які були в той час на місце події. Тому, якщо буде такий негативний вплив на вказаних учасників кримінального провадження, тобто свідків, воно може негативно вплинути на обґрунтованість пред'явленої підозри. Адвокат підсудного заперечує, впливати на свідків Богдан Процьов не зможе, бо буде на стаціонарному лікуванні. Саму ж підозру вважає необґрунтованою. І у свою чергу водій Процьова автомобілів повернувся на смугу свого руху, де відбулося зіткнення транспортних засобів. Що це означає? Фактично, сторона обвинувачення безпосередньо повідомлення про підозру стверджує, що Процьов повернувся. Зіткнення відбулося на його смузі руху. Це підтверджується огляду місця події. Тобто доказів про те, що він створив небезпеку чи немає. Сам підсудний Процьов для себе попросив заставу. Його захисники апелювали до його важкого стану. Натомість прокурор зауважив, під час першої спроби вручення підозри Богдан Процьов симулював свій тяжкий стан здоров'я. Після нетривалого перебування у нарадчій кімнаті суддя зачитала своє рішення. Клопотання задовольнити застосувати щодо підозрюваного Процьова Богдана Миколаївича 15.08.1984 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк до 8 вересня 2019 року включно. Одразу в СІЗО Богдан Процьов не поїде. Спершу має пройти лікування, кажуть в прокуратурі. Зокрема, його чекає операція на коліні. Все ж таки його транспортують в ОКЛ, його на Франківську проведуть необхідні втручання, проведуть лікування, чим якнайшвидше, і в подальшому він буде направлений в місця тимчасового тримання. Це Івано-Франківського ОП номер 12, так званий СІЗО. Апеляційну скаргу на рішення суду адвокат Богдана Процьова ні підтвердити, ні спростувати не зміг. Мовляв, спершу порадиться із клієнтом. Тим часом в Долині відбулася акція протесту. Люди вимагали інформації про хід розслідування і скаржилися на роботу поліції. Як потерпіла сторона, мали би найперше знати, як відбувається слідство, що йде. Нам ніхто нічого не сказав. Нам ні позвонили, ні за якою статтею, нічого, ніколи, коли я зазвонила, чи була експертиза. По телефону я цю інформацію не даю. По телефону це йде слідство, я не можу. А як ми можемо? Ну як ми можемо? Тут треба забрати діток, тут треба зробити, організувати. А як ми можемо? Франківська, в нас вертольота немає, в нас немає посильних. Нагадаємо, внаслідок зіткнення автомобілю Ford Takia, за кермом якої в стані сп'яніння перебував приватний підприємець і депутат Підберезької сільської ради Богдан Процьов, загинуло двоє малолітніх дітей віком 3 і 5 років. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ». Спільним зусиллям для свого ж здоров'я жителі Ланчинської територіальної громади власним коштом придбали новий спецавтомобіль медичної допомоги, в якому є все необхідне для порятунку людей обладнання. Ініціаторами такої ідеї стали закордонні заробітчани, яким небайдужа доля мешканців рідного селища.
На 12-му році своєї роботи на пенсію пішов старенький автомобіль медичної допомоги, який все своє життя обслуговував довколишні села Ланчинської об'єднаної територіальної громади. Автомобіль знаходився вже у неналежному стані та потребував капітального ремонту, через що медики не могли гарантувати якісного медичного обслуговування. На жаль, така ситуація є досить поширеною в області. 70% автомобілів медичної допомоги потребують заміни. Оголосили, здали гроші, хто скільки міг, звичайно. І оголосили у Бельгії, в церкві у Бельгії здавали заробітчан. У нас дуже багато заробітчан у Бельгії, в Італії. Люди приносили в магазин, оголошували в церкві, в Ланчинській, у Добротівській, в Ланчині дві церкви, в Добротові дві церкви. І люди здавали, люди приносили самі, і разом зібрали гроші, підприємці в Ланчині здавали і придбано. Першими в області жителі Ланчинської ОТГ не стали чекати допомоги від влади, а вирішили власними силами придбати необхідну техніку, зібравши кошти з усіх охочих мешканців. Ініціаторами стали громадяни, які знаходяться на заробітках за кордоном. Вони ж і придбали автомобіль Mercedes Sprinter у Німеччині та привезли його на нове місце служби. Ні до сьогоднішнього дня там на балансі екстреної медичної служби знаходяться старі автомобілі, УАЗи, і зрозуміло, які шпари, діри. Ну, літом жарко, зимою холодно, і тому, звичайно, що постала потреба придбання, ми не кажемо нового автомобіля, але належного автомобіля належної якості з метою покращення якості обслуговування населення. І тому ця ідея виникла не скільки там від влади, там владних структур. Ми прекрасно розуміємо, що потреба в цьому є, але немає коштів для фінансування, для придбання таких великозатратних як техніки, як цей автомобіль. Тому, власне, така ініціатива пішла безпосередньо від громади. Новопридбаний автомобіль є в хорошому технічному стані. Також відповідає всім нормам надання якісного обслуговування. Він оснащений всім необхідним обладнанням, препаратами, новими матеріалами та кисневими масками, про що раніше місцеві медики могли тільки мріяти. Тож тепер селяни можуть бути впевненими, що допомога приїде. Ми цю машину укомплектували повністю і дефібрилятором, електрокардіографом, глюкометром. Вже є функціональні ноші, каталка, кисень є. Це хороший автомобіль класу Б. Новий автомобіль дає змогу врятувати людину у найкритичніших ситуаціях та надати їй необхідну допомогу до госпіталізації. Проте самі ж фельдшери хочуть, щоб автомобіль не часто виїжджав на роботу, а людям не доводилось звертатися за допомогою до екстреної медичної служби. Штангрет Андрій, Едуард Сагітов, телерадіокомпанія «Раї». Як і на яку суму сплачувати податок на нерухомість? В Івано-Франківську податківці розповіли, власники яких площ нерухомості повинні перераховувати державні кошти та про порядок їх стягнення. Детальніше – далі у сюжеті. Сплачувати податок на нерухомість повинні лише власники комерційної та нежитлової нерухомості, квартир площею понад 60 метрів квадратних та будинків площею понад 120 метрів квадратних, розповідають Державній фіскальній службі. Необхідно звернути увагу, що якщо громадянин надає квартиру у оренду або використовує підприємницькі діяльності, сплачувати податок на таку нерухомість він зобов'язаний за повну площу. В цьому році податок на нерухоме майно громадяни будуть сплачувати за минулий 2018 рік, за ставками, які були встановлені у минулому році. Для власників елітної нерухомості діють додаткові правила. Власники елітної нерухомості – це ті, які мають квартири площею більше 300 метрів квадратних, або житлові будинки площею більше 500 метрів квадратних, додатково сплачують податок у розмірі 25 тисяч гривень за кожен такий об'єкт нерухомості. В ДФС наголошують, податок слід сплатити протягом 60 діб з дня отримання податкового повідомлення. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ». Спортзалу «Подарунок». У Івано-Франківській школі номер 2 тривають ремонтні роботи. З нагоди 20-річчя навчального закладу тут розпочали облаштовувати сучасний спортивний зал, якого раніше не було. До цього школа використовувала одне невелике приміщення і як актову, і як спортивну залу. Тепер школярі матимуть більше можливостей для занять фізкультурою. Поки школярі відпочивають, у навчальних закладах тривають ремонтні роботи. Так, у школі номер 2 розпочали облаштування нового та сучасного спортивного залу. Зараз триває реконструкція приміщення. Проводиться заміна
повністю всієї системи опалення, заміна водовідведення, заміна каналізації. Станом на сьогодні десь зроблено 40% робіт. Цьогоріч друга школа вже встигла отримати кошти на облаштування їдальні, а також закупити меблі. Робітники, в принципі, закінчується метод-кабінет і вже на завершальному етапі проєкт їдальні по бюджету участі. Ну і наразі очікуємо надходження коштів за спортивну кімнату, щоб продовжилася робота. Крім того, на території навчального закладу встановили нове освітлення. Загалом ремонтні роботи проводяться у 58 освітніх закладах міста. Є по програмі НЕФКО сьогодні. 7 закладів ремонтується, зараз 12 має розпочати роботи. Загалом кожен заклад отримує фінансову допомогу від міста. Облаштування спортивного залу у школі номер 2 планують завершити до кінця року. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Рай». Перевірка на велосипедах. Міський голова Івано-Франківська відвідав окремі двори та прибудинкові території на вулицях Хмельницького та Вовчинецький. Проблем там чимало. Мешканці скаржаться, що будь-які роботи з благоустрою чи заміни мереж оплачують з власних кишень. Якістю не задоволені, а сплачувати за ремонтні роботи треба чимало. Міський голова пообіцяв, що двори таки відремонтують на належному рівні. Мешканцям прилеглих будинків запропонували створити ОСББ для того, щоб у подальшому люди самі контролювали виконання усіх робіт, а відтак точно знали, у що вкладають власні кошти. Того року поміняли труби, але оплата пішла в 2019 році. Це мені пенсія 1500, це треба було платити до 500 гривень за ті труби. Невже то не можна було якось оплату на півроку ту, а потім за ті 3 місяці зробити? Нема, не заплатиш – гвалт. На сьогоднішній вихід є один для всіх мешканців будинків. Створювати ОСББ, тому що це і неминуче. І рано чи пізно все-таки МІУК, як управителі, і інші управителі, вони будуть працювати виключно через ОСББ. Традиційний фестиваль творчості дітей з інвалідністю «По віру в себе» провели на Коломищині. Таких дітлахів на Коломищині понад 300. До затишного залу одного кафе у середмісті запросили учасників заходу. Вони співали, танцювали, декламували вірші, прийшли привітати конкурсантів і представників влади. Дітлахам підготували подарунки та сюрпризи. Як проходило дитяче свято, знають наші коломийські колеги. Сашко привіз на розсуд глядачів вірша. Мої нескінчені дороги сплелися, мов доля моя. Я знову вину до порога, де батьківська рідна земля. Надійка мешкає у Чернмхові. Каже, що це перший її фестиваль. Також підготувала вірша про вишиванку. Вишиванка рідна, ну хіба ж не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Мар'яна привезла на свято свого сина Арсена. Той поки соромиться говорити. Однак мама певна, що спілкування із дітками – це те, що потрібно хлопчакам та дівчаткам, які мають вади здоров'я. Тут можна познайомитися з багатьма друзями, подивитися виставку, подивитися дітей, як виглядають інші діти. Дуже добре, що роблять для таких діток такі фестивалі, тут дуже гарно. Радіють за дітлахів і організатори. Вони кажуть, що за час існування фестивалю побачили багато талановитих дітей. Багато хто ставав переможцем і на всеукраїнському рівні. Такі діти навчаються в школах району, у інклюзивних класах. Такі діти навчаються на дому. Такі є діти, які не підлягають навчанню, вони виховуються в реабілітаційному центрі. І сьогодні є тут у нас теж на фестивалі. Для них великим досягненням є, бо вони цілий рік вчать 4 рядочки вірша, щоб прийти і показати тут свою творчість. Цього року фестиваль «Повір у себе» ювілейний. Заходу 15 років. Взяли участь цьогоріч у мистецькому дійстві 26 дітлахів із району та об'єднаних територіальних громад. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Равенчук, телерадіокомпанія «Раї». Незвичний міні-концерт в унікальному місті. У Івано-Франківську профспілковий хор «Чорнобривці» Івано-Франківського теплокомуненерго вперше в історії публічно виконали свій гімн. Концерт відбувся у приміщенні теплової котельні з 4 котлами. Музичний перформанс бачила і Юлія Торконяк. Цей
унікальний авангардний хоровий твір «Гімн Теплокомуненерго» був написаний ще 3 роки тому. Спершу з'явилась музика. Її створили композитори Роман Григорів та Ілля Разумейко. Згодом Надія Парфан написала слова. Каже, це було складне завдання. І тільки тепер, вперше в історії, хор «Чорнобривці» публічно виконав гімн «Теплокомуненерго». Виникла така ідея теж поставити його як таку свого роду месу індустріальну або таку оперу індустріальну в локації, де буде справжня сценографія, де нам не треба буде робити декорації. Воно таке високе, воно має дуже красиву акустику, і там його заспівати. Локацію обрали нестандартну для концертів, проте близьку та знайому для виконавців. Чорнобривці співали гімн всередині найбільшої в Івано-Франківську теплової котельні з 4 тепловими котлами. Цього року цій будівлі виповнилось 89 років. Потрапити сюди у будній день пересічному мешканцеві практично неможливо. Ми тут є на цій локації, яка насправді є закритого режиму. Це якась ексклюзивна можливість перебувати нам всім тут і бачити ці котли, які забезпечують наше місто теплом. І, власне, це все доволі так символічно, і весь цей гімн, який є певною одою невидимій праці в тому числі, і тому, що як тече нашими трубами, яких ми не бачимо, це тепло, якого ми всі потребуємо. Іван Гаврилишин – один із засновників хору «Чорнобривці». Розповідає, співають вони вже 15 років і постійно шукають нові пісні, багато репетирують, але не забувають і про основну роботу. Адже її багато як взимку, так і влітку. А власний гімн – це дуже престижно, впевнений чоловік. Просто хочемо людям показати, що ми не тільки вміємо подати тепло, що ми вміємо ще й співати. І, власне, цей гімн мав би донести до людей всю нашу душу, всі наші стремління для того, щоб людям дійсно було затишно. Так і в пісні співається, що ми несемо людям тепло і затишок в оселі. Гімн «Теплокомуненерго» мав прозвучати у фільмі «Співає Івано-Франківськ. Теплокомуненерго». Проте сценарій змінився і пісня не увійшла у стрічку. В Україні прем'єра фільму відбудеться у жовтні 2019 року. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Рай». Такими наразі були новини Прикарпаття, України та світу. Більше інформації отримайте з нашого сайту RAI.UA. Гарного настрою і приємного відпочинку бажає вам вся команда телерадіокомпанії «Рай». Залишайтеся з нами.